Вчора був такий страшний вітер, позривав нам шифер. Благо, що один лист зірвався і нікого не було там на подвір'ї, бо могло би вбити. І дощ вчора також був, боялися, що буде заливати, але я помолилась, щоб Господь якось так захистив, бо не хочеться, щоб все в хаті було мокре. Зупинився той дощ. Сьогодні, слава Богу, є сонечко, вітер трошки менше. Зараз чоловік поснімає ще полопаний шифер і щось буде.